понад півстоліття. Саме 56 років будівля на вулиці Народній, 5 в Ужгороді належить Закарпатській профспілці. Проте вже 3,5 роки будинок профспілок хочуть використати для потреб Закарпатського окружного адміністративного суду. Уже вкотре колектив організації не дозволяє виконавчій службі захопити приміщення. Ви знаєте, що рішення суд набрало законної сили, а ваші дії є діями, які суперечать закону. Ви нам вже ваші казали, дії це перешкоджання. А справа не закінчена. Та чому ви рішення набуло законної сили? Рішення неправильне, так. Злочинне рішення. Так. Рішення набуло законної сили. Але ви не маєте права виконувати незаконні рішення. Представник Закарпатського окружного адміністративного суду вважає, що виконавча служба діє у рамках правового поля і всі підстави для виселення профспілок законні. Ми тут для того, щоб виконати рішення суду про зобов'язати Закарпатську обласну раду професійних спілок усунути перешкоду в користуванні розпорядженні частиною будівлі за адресою площі Народна 5. Підстава – це рішення господарського суду від 15 лютого 2018 року. Бачимо зараз, що люди зібралися, що вони чинять перешкоду державному виконавцю, і це є кримінальне правопорушення. Рейдерське захоплення – так оцінює ситуацію колектив профспілок, і мають для цього свої аргументи. 2 роки не виконують ні рішення суду, ні рішення Кабінету міністрів. Це здають в оренду цю будівлю, отримують незаконні прибутки і все одно. 3 кримінальні справи порушені, правоохоронні органи бездіяльності. У них є хоч якийсь документ на власність? Жодних документів на власність у них ніколи не було. Після того, як суд прийняв рішення забрати приміщення, це рейдерське таке захоплення, Кабінет міністрів на основі цього прийняв рішення номер 221 про передачу цього приміщення суду. В той момент ніхто навіть не знав, що Кабінет міністрів приймає такі рішення, і в останньому рішенні суду Київського є дуже чітко сформульовано це питання, що порушив Кабінет міністрів. І сьогодні чому і стоїть питання на уряді про відміну? Тому що всі побачили, що наскільки уряд неправомірно приймав рішення. У них мотивація тільки одна – в нас не вистачає приміщень. Здаватися, колектива – це 16 обкомів з понад 200 працівниками – не збирається. І надалі відстоюватимуть право працювати закону у будинку профспілок. Тим паче, що у правовому полі з'явився шанс повернути будівлю на підставі прецеденту у Полтаві. Також розраховують на підтримку нового уряду у вирішенні цього питання. От у мене є постанова Київського адміністративного суду по Полтаві. Аналогічне питання. І де суд прийняв надзвичайно мудре, правильне рішення і сьогодні тим самим рішенням загнав в тупик Кабінет міністрів. Сьогодні відбувається засідання уряду і не виключено, що питання Закарпаття буде стояти на цьому засіданні. Якщо не на цьому, на слідуючому, але вже внесено у перелік питань, який уряд повинен негайно розглянути. А поки питання не вирішено, представники профспілок змушені працювати без подачі електроенергії. Очільник організації каже, довелося поставити дизель-генератори, аби працівники обкомів могли виконувати свої професійні обов'язки.